Друзі, у нас до студії вже завітав гість, якого ми анонсували. Так, це художник, і не тільки художник, як ми вже побачили. Це Василь Нікітін, ми вітаємо його, вітаємо тебе, дякуємо, що завітав до нас. Отож, що ми сьогодні будемо робити в прямому ефірі? Ми сьогодні будемо вирізати тарілочку. Вот, мы сделали заготовку. Это заготовки, да, так? А я бачу, все уже готовы. А это, да, готовые тарелочки, вот я делал. Ну, это новая техника, которую я осваиваю. Резьба по дереву. Это геометрическая резьба. Есть еще, ну, разные виды резьбы. Есть ажурная, потом еще есть... Как она? Плоскорельєфна і ну, скульптурна різьба. Таке запитання. Я взагалі, скажімо так, художник. І що, скажімо як так, що вплинуло на тебе, техніки? Що ти так дійшов до цієї техніки і почав займатися цим? Ну, я зараз как бы, учусь в коледжі культури, і там, звісно, вот это нам преподають різьбу. Это главное направление, которое у нас там. І захопився, скажімо так, так, ще й цим. Ну, дуже часто бракує гості, які навчаються або в університеті, або в коледжі культури. Так, і де їх навчають чомусь новому. Я пропоную, щоб не гаяти часу, давай ми подивимося ще відеоматеріал, скажімо так, набір, набір фото, на яких зображені твої роботи, як художника, і прокоментуй, що це, в якій техніці, так, а потім ми вже перейдемо до тарілки, будемо різьбленням займатися. Отож, это волки. Это картина маслом написана. Вот это тоже маслом. Це, я так розумію, серія, так? Да, это серія, это у меня, ну, на заказ я рисовал охотничьи картины вот такие вот. Это тоже все маслом нарисовано. Мені це нагадує сценку з Мауглі. Це в нас кого? Це так і ще серія, так розумію, так. Это работа, это в Радівський пейзаж, это я рисовал с натуры. Батьківщину, скажем так, да? Да, да, да. Да. Это Ольвия, это я после нашего первого эфира рисовал. О! Это свежая самая. Это такой натюрмортик, вкусненький. Мы можем сподіватися, що це ми надихнули на деякі пейзажі. Возможно, и так. Так, это портрет мальчика, это тоже написано маслом. Отож, друзі, якщо ви зателефонуєте наш ефір, ви зможете також отримати карандаш. Портрет. Так, телефонуйте, номери ви побачите на екрані. Начебто фотографія. Так, дійсно, дуже чітко, дуже гарно. Це карандаші. Це теж масло. Це піон. Тож, як ми зрозуміли, тобі більше таке, подобається так. Маслом малювати. Так, звісно, мені дуже подобається маслом рисувати. Как оно? Забыл. Этрета. Это портрет мамы. Ой, клас. Это тоже у нас там в Авраге. У нас тільки так, озеро вот такое. Такие приємні тони, що так хочеться дивитися. Это в Карпатах. Это все настільки поселок Сколі. Своє, рідне. Малював і Ольвію, наприклад, і це село, скажімо так, вживу чи просто? Да, с натури рисував. Це також замальовка? Да, это картина. Дуже гарно. Я просто вже подумала, що просто картинка, фотографія дівчат. Так, спасибо. Дійсно, дуже, дуже чітко, дуже, дуже реалістично. Тепер давай пропоную, перейдемо все ж таки до цієї техніки, будемо навчатися чомусь новому, продемонструєш нам. Так, перше запитання ще хотілося перед тим, як ми будемо, скажімо, будеш вирізати і демонструвати. Заготовки ти якось сам замовляєш, чи це можна десь придбати їх? Ось таке, ну, їх приобрести вряд ли можна, разве що, ну, в токарних мастерських, ну, в основному, це заказується, от такі. Це можна, звісно, самому зробити, якщо є токарний станок. Собі вартість взагалі не пам'ятаєш, от яка десь однієї, от одного такого виробу буде? Ну, приблизно 50 гривень. Тож на наші гроші зараз. Ну, це якщо своє дерево. А якщо дерево буде в стакарної мастерської, то, звісно, буде дорожче. Ну так, зрозуміло. Далі, що замовив ти? Тобі дали, скажімо так, уже форму заготовку, так? Що далі ти робиш? Ну от, я, звісно, одразу ескізи роблю на бумагі, а потім переношу от все от сюди. Ось на цих виробах ми бачимо, що є глибокі, великі візерунки. На виробі, який ти будеш робити зараз, ми бачимо дуже ювелірний такий ескіз. Так, це тут буде більш така тонка робота. Отож, я пропоную, давайте ми перейдемо вже до самої роботи. Покажеш нам, так, хоча б... Так, звісно, я покажу кілька. От будемо робити от лепісточок, от такі будемо робити от пірамідки. Зазубринки. А яким, що це за прилад? Це стамеска, от така, от, називається косячок. Она очень острая, очень острая. Ей на канцелярский, дивись, таки трохи на канцелярский ніж схоже, так? Ну, похоже, конечно, но очень, очень острый он.
От я для... коли ми встановлювали двері в мене вдома, у мене чоловік також шукав стамеску. Для мене це був шок. Я не знала, що це таке, з чим його їдять. Ну, є ще різні стамески. Є плоскі, є полукруглі. Дивлячись від того, які, мабуть, візерунки треба зробити, так? Так, звісно, і смотря, яка різьба ще. Так, всі затимували подихи. Почнемо. Для початку пробиваються от середні лінії. От, від центру, от. Я бачу, для цього потрібно силу. Ну так, немножко сили. Дівчатам це робити трошки важко. Ні, ну у нас дівчатки теж режуть. Как бы. Дівчатка також може таким займатися? Мабуть, для цього потрібен досвід. Ну, зразу, звісно, воно не вийде. Мені це чимось нагадує, коли робиш серветочки з паперу. І от потім срізаються от ці боковички. Угу. Як аплікацію вирізаєш? Здається, так м'яко, так? Чи так. Дерево м'яке? Дерево м'яке – це ліпа. Угу. Є більш тверді породи, там, звісно, ну, трудніше вирізати. Взагалі, скільки часу займає виготовлення такого виробу? Ну, на этот пойдет больше времени. Ну, если сесть и сделать, можно, конечно, все за один день сделать. Угу. За один день? Да, за один день. Ну, если взяться так вот без... Ну, только перерыв там на обед или еще угу. на что-то. Ну, это пока, естественно, ну, со временем там... На ці виробити, тебе скільки приблизно пішло часу? Ну, приблизительно, ну, где-то часов так 6-7. Это если в общем взять. Просто у меня были перерывы большие. Угу. А ще також запитання, чим потім обробляєш? Тому що дивимося, що я, ну, ось, наприклад, різні матеріали, скажімо так, обробки. Угу. Ну, этот я вот обрабатывал морилкой, это под красное дерево, а сверху льняным маслом покрывал. Мені нагадує, це гвоздику. Покриваємо маслом, щоб не було ні цвітіння, нічого, да, щоб воно нормально да, і защитить дерево, ну, от повреждений. Так, а це... здесь сразу я покрив, тонировал сначала, а потом покрив маслом льняным и сверху еще так придал вот золочение такой губкой сделал. И потом еще под черной наждачкой, чтобы вот высветлить дерево, показать дерево, ну, структуру дерева. Дійсно, я хотів також сказати, що це екологічні вироби, тому що зараз дуже добре, коли використовується не якась олія, ніби фарба, а саме льняне масло. Так, дійсно, ось це масло, воно надає таке, коли дивишся на світлі, так, штучне масло, воно так, такі переливи неймовірні. Ну, і ще, звісно, якщо льняним маслом покривати, то потім можна використовувати ту тарілочку, там, какую-то пищу ставити, або ще щось. Ну, тільки, а да, якщо вже з синтетичним маслом, то, звісно, желательно це вже не ставити туди. Дійсно, неймовірно просто. А окрім тарілочок, що ще можна виробляти такою технікою? Ну, практически все, что душе угодно. Це, вот. Як я розумію, можуть бути і іграшки, да, і прикраси, да, якісь дерев'яні. От виходить от такий от, воно називається пірамідка. Це геометричні, так? Ми бачимо, що різьблені геометричні фігури. А реально, наприклад, вирізьбити там, не знаю, якогось медведика там, чи ще когось? Звісно, реально. Це скульптурна вже йде різьба. Угу. Там, естественно, уже заготовки более такие покрупные, и желательно брать сруб дерева и уже вырезать потом. Друзі, я пропоную дати трошки часу нашому гостю, щоб він міг попрацювати. Ось так, друзі, ми вас також дуже любимо. Продовжуємо слідкувати так за тим, як робиться виріб. Наші оператори також більш детально зараз наблизять. У нас вже збільшились пірамідки у кількості. Також бачите номери телефонів на своїх екранах 0512 код міста Миколаєва. Нагадую, для тих, хто телефонує не з міста Миколаєва, ви маєте можливість зателефонувати до нас, поставити свої запитання нашому художнику, майстру на всі руки, як ми бачимо, і отримати в подарунок свій портрет. Отож, не зволікайте. Також скажу, що якщо сьогодні ніхто не проявить такого бажання, то серед переможців нашого конкурсу юних художників, я думаю, ми якось потім із Василем також продумаємо. Одну так номінацію для тих, хто буде переможцем, отримає ще й професійний свій портрет, так? Дійсно, вимальовується так, здавалося б, так звичайне дерево, але настільки воно гарненькі пірамідки. Симпатично виходить. Воно навіть коли з'явилися ці зазубранки, отримало якесь життя, ніби вдихнуло в нього.
Так, бачимо. Отак. Перший, так. А після того, як ти вирізав, ще якась шліфувальна робота проводиться додатковими якимись засобами чи приладами? Там наждачна бумажка може пройтись от слегка зверху. Ну, це в основному робиться, щоб от поверхність слегка згладити і стереть от сам карандаш, де він проявляється. Перепрошую, давайте ми покажемо нашим телеглядачам варіант цей. Ось бачите. Дуже гарно, ми бачимо зазубринки, пірамідки. Ось мені також цікаво, чи ми бачимо, що тут тільки нанесено всередині, чи буде тут якесь оздоблення? Так, звісно, буде, я просто ще не встиг розробити там узор. І в мене ще одне зустрічне питання народилося тільки що, а чи можна робити портрет на таких тарілках? Звісно, можна. Але це вже, мабуть, такий ескіз, треба ж там промалювати, так? О, в нас є телефонний дзвіночок до студії. Алло, вітаємо дня. Вас. Вітаємо вас. Здравствуйте. Вітаємо. Як вас звуть? Назвіться, будь ласка. Мене звуть Екатерина. Катерина, так, дякуємо за те, що зателефонували до нас в студію. Отож, Катерина, хочете портрети, так розумію, отримати, так? У моєї свекрові день рождення в п'ятницю, я хочу їй подарувати. Ага. Ми вітаємо вашу свекруху. Зарані не можна вітати, але хочемо привітати вас із таким святом, що не забувайте, що в нас на телеканалі є музична вітальня, яку також веде Інна Савіцька та Віктор Дяченко. Тому замовляйте свої привітання для рідних та близьких. Отак реклама. Можна також друзів ще привітати. Залишайтеся, будь ласка, на лінії. Чи можливо у вас є якісь запитання до нас чи до гостя? Дуже красиво гость рисує, дуже красиво у нього картина. Я би смотрела. Спасибо. Спасибо вам большое. Дякуємо вам. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Так, є дзвіночок. Ось так, частково виробили, частково вже нагрузили Васю тим, що необхідно зробити портрет. Ну, ми як завжди, да? Коли не прийдеш до ефіру, тільки і клячемо портрети. Ну, нічого, це ж як моя специфіка. Так, я дійсно, минулого разу, до речі, хочу це проанонсувати, наші соціальні мережі, ВКонтакті, Фейсбуці, підписуйтеся, Новий день так і називається, або ж хештег в Інстаграм, прописуйте Новий день, і можете знаходити всі записи, пов'язані із нашою програмою. Так от, минулого разу відео із тобою просто було рекордні, набирало перегляди, коментарі. Дякуємо тобі за те, що не відмовляєш, заходиш до нас в гості. Приємно, особливо Вітін портрет призвів перо. Так, дійсно. Вітін пендлик. Дійсно, у мене тепер шарж висить на найвиднішому місці у мене вдома. Любуюся кожного разу. Тому дякуємо тобі за те, що завітав. Сподіваємося, що швидко і продуктивно завершиш свою роботу, яку розпочав у нас в ефірі. Ми дякуємо тобі ще раз за те, спасибо, що вам, що пригласили. Було дуже приємно з вами общатися. Дякуємо. Ми нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях був Василь Нікітін, художник. Таке ж ми можемо сказати, що вже різьб'яр, тому що освоює нові професії, нові техніки.